Це будинок, який був збудований у 1932 році місцевим вчителем, викладачем, спортсменом і художником Степаном Кутланом. Зараз, на жаль, цей будинок можна ледь помітити серед кущів, тому що він часом руйнується, там уже ніхто тепер не живе. І, звичайно, дуже шкода, бо я вже за останні роки бачу, як навіть балкон вже починає обвалюватись. Я якого пам'ятаю, як дуже хорошого друга. І потім як учителя, тому що він мене учив, починаючи з першого класу. І сам мене у перший клас повів за ручкою в школу. Знаєте, я така неспокійна дитина була. Вічно рухати, зато тепер сиджу. Ой, цимбура, щоб я не загубила. У панчикові залишився будинок. А й не кажіть. То я передала внукові. Як я приведу в порядок, от тоді, може, він би продав. Ви не планували, наприклад, в тому будинку зробити музей? Я планувала, але ніхто мене не послухав. А ви кудись зверталися? Звичайно. Гал у мене був, котрий працює в цьому культурі. Пообіцяв, що чехи прийдуть, ми зробимо, ми там туристичний. Це, знаєте, обіцяти можна. Міська влада чи районна влада не може нічого зробити для його збереження, так? Ну так, тому що це приватна власність. Ну а якщо, скажімо, написати якийсь грантовий проект? Ну грантові проекти для приватної власності.